Одна поразка в 36 іграх чемпіонату. Цього сезону Карпати не мали собі рівних. Проте, як зізнався головний тренер команди Борис Петровський, перемога далася нелегко. Відповідальність за минулорічний титул стимулювала працювати по максимуму. Дуже важко тренувалися. Деякі люди вважають, що це легко було, легше, ніж в минулому році, але, повірте, дуже важкий труд, і ви бачите, скільки травм дівчат були, але ми всі витримали цей важкий сезон. Ну і, звісно, раді, що ми досягли знову чемпіонства. Напередодні чемпіонату команда зазнала кадрових перипетій. 9 лідерів минулого сезону залишили Карпати. Проте й ці зміни лише зміцнили командний дух гандболісток. В принципі, костяк лишився. І навколо них ми будували команду. Прийшла нова гравчиня, це Уманець, яка, в принципі, теж підсилила. І ми підключили декілька дівчат з нашої місцевої школи, самих перспективних, теж давали можливість їм проявити. І чудово, що так все склалося. Працювати на результат – пріоритет усіх поколін гандболісток Карпат. Привітати колегінь з перемогою приїхала і олімпійська чемпіонка, колишня учасниця клубу «Карпати». Працювати, повна самовіддача, і тоді приходить результат. У нас давно таки молода команда, а виграє, якщо по статистиці взяти Лігу чемпіонів, єврокубкові матчі, опитні гравці, опитна команда, середній возраст яких складає приблизно мінімум 30 років. Свято на честь Карпат стало яскравим як для спортсменок, так і для гостей. Окрім місцевих виконавців, золотих королев спорту приїхав привітати і народний артист України Віталій Козловський.